Автопригон з вами. Ось зараз дивимося для нашого клієнта BMW X5. Машинка щойно приїхала з Швеції. Сьогодні зняли з трала. 3.0 дизель. Ось такий має масолов шкіряний, автомат. О, 246 оригінального пробігу. Легко перевіряється, шведську машину можна перевірити на їхньому сайті в Швеції, просто вбивши номера машини. Вбиває який рік, який пробіг машинки. Все прозоро, все можна дізнатися. Машинка має вебасту, сімони. В Швеції в основному машинки йдуть на повному фарші. Ми тільки що покаталися, перевірили коробку, мотор все гарно, по кузову не фарбоване авто, перевірено датчиком, парктроніки, фаркопчик. DVD, CD-changer на 6 дисків. Як кажу, шведські авто в основному йдуть на повній комплектації. Не вистачає у нас панорамного люка. Зараз будемо домовлятися з хазяїном. Я думаю, якщо все добре, будемо забирати машинку, проходити техогляд, ставити на литовський облік і відправляти в Україну.